Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Лікарня імені Мечникова отримала 10 сучасних моніторів для стеження за важкими пацієнтами. Обладнання придбали коштом обласного бюджету. Нові алеї, парки та масштабні ремонти. У Дніпрі реконструюють популярні зони відпочинку містян. Віконний скандал. На проспекті Миру розгорілися пристрасті навколо перебудови в одній з квартир. Дитяча забавка. У Дніпрі майстриня вигадала ідеальний рецепт солоного тіста для ліплення. І тепер про ці та інші новини більш детально. Плавати та займатися спортом можна. Регіональна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про чергове пом'якшення карантину на Дніпропетровщині. Зокрема, в області поновили міжміські автоперевезення, дозволили працювати і міжміському залізничному транспорту. Але залізниця наразі відпрацьовує механізм продажу квитків із вказаним місцем, щоб забезпечити дистанцію між пасажирами. Крім того, у регіоні запрацювали дитсадки, фітнес-центри, спортивні школи, готуються до відкриття і басейни. Практично повертаємося до звичайного життя. Ми аналізуємо статистику, яка протягом останнього тижня захворюваності. Ця статистика, слава Богу, вона показала, що зняття карантину або карантинних обмежень не призвела до якогось додаткового спалаху. А це не означає, що люди повинні втратити свою пильність, навпаки. На Дніпропетровщині запрацювали понад 580 дитячих садочків. Це більше, ніж половина дошкільних закладів. Зокрема, після карантину відкрилися 180 дитсадків Дніпра і 160 садочків Кривого Рогу. В обласному департаменті освіти і науки кажуть, установи ретельно готувалися до зустрічі вихованців. Кілька разів на день дітям та працівникам проводять температурний скринінг. Приміщення ретельно дезінфікують та провітрюють. Із кімнат прибрали килими, м'які іграшки та багаторазові рушники. Більшість занять та ігор вихователі проводять на дворі. Планується, що в регіоні до кінця тижня запрацюють ще 58 садків. Відновлюють свою роботу і дитсадки Кам'янського. До відкриття їх готували протягом тижня. Купували дезінфікуючі засоби, безконтактні термометри, формували групи. У департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, зробили все, аби виконати протиепідемічні правила і не наразити дітей та вихователів на небезпеку. Як зустрічали малечу – далі в нашому сюжеті. Тут знов зранку гамірно і лунає дитячий сміх. Вихователі дитсадка «Перлинка» в Кам'янському після двомісячного карантину з радістю зустрічають своїх вихованців. До відкриття дошкільний заклад підготувався. На вході дітлахів і їхніх батьків зустрічає медсестра з безконтактним термометром та антисептиками. Далі батьки підписують згоду на відвідування дитини дитсадка під час карантину і надають довідку від лікаря, що малюк не контактував із хворими. Кожного ранку будемо вимірювати температуру дітям і наступної кожні 4 години. Перед денним сном, після денного сну і на закінчення робочого дня, коли дитина буде повертатися додому. Батьки дітей не мають нічого проти. Проти епідемічних заходів безпеки, кажуть, задоволені, що дошкільні заклади нарешті запрацювали і вони можуть відновити свій нормальний робочий графік. Я наконець-то пішли в садик. От, ми вдвоєм з мужем працюємо. От, наконець-то з'явилася можливість. Хороший рівень підготовки. Дівчатки, воспитательниці молодці. Ну і руководство теж молодці. От, все так підготовили, все написали нам, ну, в вайбері написали, що треба то-то зробити, то-то принести, то-то, ну, все отлично. У департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міськради зазначають, готувалися до відкриття дитсадків протягом тижня. Формували групи, адже в одному приміщенні не можуть перебувати більш ніж 10 дітей. Готували ігрові та спальні кімнати відповідно до карантинних правил. А також купували антисептики і безконтактні термометри. Кожен заклад встановлює свій режим прийому дітей, розподіл за часом прийому груп, щоб не було скопичення на вході дітей, вимірювання температури, скринінг температурний. 1237 дітей у нас на теперішній час перебувають в дошкільних закладах, 223 групи. У Кам'янському відновили свою роботу всі 55 дитсадків, однак 100% заповнені вони будуть тільки після зняття карантинних обмежень. Альона Вєтрова, Артур Абазян, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». А
Допомога медикам. Обласна лікарня Мечникова отримала 10 сучасних моніторів для стеження за важкими пацієнтами. Сучасне обладнання придбали коштом обласного бюджету. На це витратили понад 3 мільйони гривень. Нові монітори встановлять у відділеннях інтенсивної терапії. Там надають допомогу пацієнтам із COVID-19, пораненнями, травмами та інсультами. Монітори контролюватимуть життєві показники важкохворих. Серед фішок цих апаратів – миттєве виявлення раптових змін артеріального тиску та можливість зробити високоточну ЕКГ. Сьогодні ми отримуємо новинки техніки, слідячу апаратуру, яка в режимі реального часу видає головні показники роботи серця, давлення, термометрію, СО2, рівень насичення кислородом. Це іменно ті апарати, які постійно включаються больному, которому необхідно спасати життя. Іменно така апаратура сьогодні повинна працювати в цивілізованій лікарні. Боротьба за життя. В обласній дитячій лікарні надають допомогу дворічній дівчинці, яка постраждала в аварії на трасі Дніпро-Нікополь. На вихідних там сталося лобове зіткнення молоковозу та легковика. На жаль, батьки дівчинки померли в Нікопольській лікарні, куди їх доправили після автотрощі. А маленьку Настю зараз рятують у Дніпрі. Її госпіталізували до обласної дитячої лікарні з політравмою, переломом кінцівок, численними саднами та черепно-мозковою травмою. Наразі стан дівчинки стабілізували, але на неї чекає ще декілька операцій та довгий реабілітаційний період. Зараз дівчинки проводяться операції по відкритій репозиції перелому бедрених костей. В дальнейшем, після операційного періоду, буде реабілітація длительна, тобто дуже багато переломів, тому буде проведено несколько этапных курсов лечения. Нові алеї, парки та масштабні ремонти. У Дніпрі реконструюють зелені зони відпочинку в різних районах міста. У Зеленому гаю вже з'явилася нова алея закоханих. У парку Писаржевського розширили центральну алею та облаштували нову водопровідну мережу. Продовжується і реконструкція парку імені Володі Дубініна. Там планують зробити фестивальний майданчик і зелений лабіринт. Як працюють комунальники, бачили журналісти відкритого. Дмитро відпочиває у затінку після спортивних занять. Хлопець живе поруч, тож постійно займається спортом у Зеленому гаю. Каже, радіє новому покриттю доріжок. Бігати тут справжнє задоволення. Це дуже подобається, тому що тепер можна вийти в парк, зайнятися спортом і отримати море положительних емоцій. Через Зелений гай новими парковими сходами крокую з басейну і дніпрянка Євгенія. Жінка каже, раніше могла тільки мріяти про такий куточок для дозвілля. Мені дуже подобається тут, дійсно дуже приємно відпочивати. Прежде всього чистота, багато цвітів, людей, правда, не вистачає. В Зеленому гаю оновили плитку, зробили алею кохання та змонтували систему для відведення підземних вод. А ще висадили понад 6 сотень молодих дерев та більш ніж 10 тисяч однолітніх та багаторічних квітів. На прохання місцевих жителів у парку також збільшать кількість атракціонів для дітей. На оновлення зони відпочинку вже витратили майже 1 мільйон гривень. Триває капітальний ремонт парку імені Писаржевського. Його центральну алею розширили та змонтували залізобетонні бордюри для клумб з лавками. Крім того, комунальники вже проклали нову систему зовнішнього електрозабезпечення. Облаштували водопровідну мережу та залили бетонну основу під тротуарну плитку. Говорять, вона буде з родзинкою. Для придання меморіальності, для торжественності будуть вкраплення білої тротуарної плитки в містах іменно історичних. Там, где у нас располагается комплекс Мацева, там, где на сегодняшний день есть памятные знаки, вот в этих вот местах будут вкрапления белой тротуарной плитки вместе с темной. Сірої тротуарної плітки, це буде інтереснішим рішенням. Реконструкцію Зеленого гаю та парку Писаржевського планують закінчити до осені. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
рахують та занотовують. У Дніпрі триває моніторинг історично цінної забудови. Проводять його фахівці міського управління з питань охорони культурної спадщини. Кажуть, таких перевірок не було багато років. Натомість деякі будівлі зруйнувалися або потребують реконструкції, а іншим треба змінити статус. Кожну прогулянку дослідники фіксують на фото. Долучилася до історичного моніторингу і знімальна група відкритого. Вже два тижні у Дніпрі перевіряють стан історично цінних будівель. Моніторинг проводять спеціалісти управління з питань охорони культурної спадщини міськради. Кажуть, мають зробити перелік пам'яток, які ще збереглися. Бо архітектурний план міста надто застарів і потребує кардинального оновлення. Метою стало прийняття нового історико-архітектурного опорного плану. Раніше ми користувалися історико-архітектурним опорним планом, розробленим і затвердженим ще у 2007 році. Пройшло 13 років, багато що змінилось, в тому числі і в статусі будівель. Команда істориків та спеціалістів управління подорожують вулицями та дворами Дніпра, фотографують історичні об'єкти і дивляться, як вони змінилися за кілька десятиліть. Зокрема, що сталося з цінними елементами будівель – ганками, балконами, арками. Після обов'язково роблять звіт. Звертається увага на збереженість фасадів, відповідність фасадів будинків певному історичному періоду. Моніторинг – це не акт обстеження, ми не облазимо будинок з підвалу до горищ під час моніторингу. Ми його лише оглядаємо ззовні і інколи всередині, якщо це вдається. Дослідники перевіряють не лише об'єкти, що мають статус пам'яток національного чи місцевого значення. Вони також обстежують будівлі рядової історичної забудови. Тобто не надто цінної, але цікавої фахівцям і пересічним містянам. Наприклад, ця будівля на вулиці Мечникова. Вона в доволі непоганому стані, але щоб подовжити її вік, говорять експерти, треба провести певні роботи. Ця будівля була зведена за проєктом архітектора Тіссена, але вона була надбудована в повоєнні роки. Саме тому вона змінила своє завершення. І, може, невідомо, чи була розрахована на надбудову, тому, скоріш за все, потребує укріплення фундаментів. А ось ця будівля на вулиці Леніна має статус значної історичної забудови. На початку нового тисячоліття тут провели серйозну реконструкцію. І зараз її стан не викликає занепокоєння. Однак загальний стиль старої споруди порушує зовнішнє оформлення першого поверху. Вона була відреставрована років 15 назад, і ми можемо побачити, що стан фасадів за цей час, за 15 років, не погіршився. Було змінено повністю дах, перекриття. Але можна побачити, що на першому поверсі, звичайно, власники кафе і приміщень зробили те, що не підпадає під загальне вирішення фасаду. Наразі спеціалісти вже побували в кількох районах Дніпра. Зокрема, обстежили історичні об'єкти в Шевченківському та Соборному. Говорять, такі моніторинги проводитимуть регулярно. У їхніх планах обійти усе місто. Сподіваються, такі дослідження допоможуть вберегти історично цінні будівлі Дніпра від пошкоджень та знищення та збережуть їх для прийдешніх поколінь. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Вікно розширили. У Дніпрі на проспекті Миру щинився скандал. Мешканка будинку робить ремонт і самовільно розширила віконний отвір у квартирі. Жителі багатоповерхівки обурені, переконані, на це має бути відповідний дозвіл. Більше того, тепер бояться за свій дім, адже ремонтні роботи на головній стіні. Хто правий, а хто винуватий, розбиралася наша Дар'я Пшенична. Сигнальні стрічки, рештки будматеріалів на дорозі та звуки робочих інструментів. В одному з будинків на проспекті Миру – ремонт. Мешканка багатоповерхівки розширює віконний отвір у своїй квартирі. У сусідів це викликало обурення. Я живу в цьому домі, міра 55, на 12-му етажі, непосередньо над квартира, которая вот делает дополнительное окно. И, если честно, нам всем страшно, потому что мы не понимаем, к чему это приведет. Да, может быть, там завтра у нас стены не попадают, но пройдет какое-то время, и мы не понимаем, чем это нам может аукнуться. Жители переконані, змінювати конструкцію, тим паче, коли це основна стіна, небезпечно. Этого делать нельзя по там, всем техническим параметрам, потому что это может повредить строительство, конструкцию всего дома, дом может рухнуть. Я живу на 8-м этаже, у меня ребенок, страшно за свою жизнь, вообще за имущество, за все. Сама власниця квартири про такий ремонт не попереджала и на контакт не виходить. И вот так на протяжении последнего часа, как минимум. То есть она с кем-то разговаривает и
потім не перезванивает і трубку не бере. Разом з мешканцями піднімаємося на другий поверх. Двері не відчиняють. Телефонуємо ще раз. Стояли, дзвонили минут 15, не переставая. Чоловік взагалі не реагує. Вот, телефон, дзвонок пішов, вызов. Нарешті слухавку підняли. Моя робота у величині ніякої нагрузки дому не представляє, ніякої опасності. Понимаете, сейчас... Голова ОСББ з цим не згодна. Каже, просто так цю справу не залишить. Ми вынуждены были вызвать полицию. Полиция приехала. Мы написали, я написала личное заявление под протокол. Все это составлено, они зафиксировали нарушение. Следом мы обратились в мэрию с жалобой. Значит, мэрия приняла нашу жалобу. Дальше мы должны получить ответ от мэрии и, видимо, потом будем обращаться в ГАСК для того, чтобы они зафиксировали это нарушение. И следующий этап – это будем обращаться в суд. Фахівці наголошують, будь-які зміни будови без спільного рішення мешканців ОСББ незаконні. В іншому випадку це тягне адміністративну відповідальність. Якщо цей конструктивний елемент, вікно, стояк, які проходять, він обслуговує декілька співвласників, то це спільна сумісна власність. І приймати рішення щодо будь-якої зміни, навіть і значної, мають загальні збори. В даному випадку, коли є ОСББ, проводяться загальні збори. Приймається рішення про користування спільного майна, і лише тоді змінюється якийсь конструктивний елемент. Аби потім не довелося закладати вікно чи ставити на місце зруйновану стіну, краще заздалегідь проконсультуватися з фахівцями. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесер, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Запрошення отримали. Учасники пробного зовнішнього незалежного оцінювання отримали перепустки запрошення на тестування. Вони розміщені в особистих кабінетах учасників на сайті освіта.ua відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Для входу до кабінету необхідно увести логін та пароль, отримані раніше від регіонального центру. А щоб роздрукувати документ, треба скористатися опцією «Сформувати запрошення перепуску». Пробне ЗНО з української мови і літератури відбудеться 15 червня, а з усіх інших предметів – 17 червня. Можна і різноманітні фігурки ліпити, і куштувати, і бавитися. Забавки із солоного тіста – це не вигадка, а сучасний вид ігор для малечі. Майстриня із Дніпра знає рецепт такого незвичного тіста. Каже, для ліплення не обов'язково бігти до крамниці за пластиліном. Усе необхідне є під рукою на кухні. Про домашню творчість, яка може навіть перерости у власну справу – далі в нашому сюжеті. Тетяна звикла чимало часу проводити з дітьми, бо працює в дитсадку. Каже, дитина різнобічно розвивається через ігри. Вдало для забавок підходить солоне тісто. Однак жінка помітила, малечі не завжди зручно ним бавитися. Воно тверде і не завжди піддатливе. Тоді майстриня вирішила створити авторське тісто комфорти для ліплення. Для приготування ось такого солоного тіста ми використовуємо муку, соль, воду і краситель. Аби тісто не липнуло до рук, не мало запаху та довго зберігалось, Тетяна додає ще декілька інгредієнтів, однак яких саме тримає в секреті. Потім суміш варить і дивотісто готове. Тепер його можна використовувати для всіляких дитячих забавок. Для самих маленьких можна робити пластилінові заплатки. Вот так. Деток постарше, они могут рисовать тестом. Берется тесто и распластывается по картинке пальчиком. Під час такої роботи у малюків розвивається дрібна моторика, а діти більш старшого віку розвивають творче мислення та кругозір. Тесто очень мягкое, пластичное. Дети очень любят с ним играться. Оно не пристает к рукам, к игрушкам. Легко снимается с диванов, с ковров, легко отстирывается. Долго хранится в холодильнике и сделано из натуральных ингредиентов. Поэтому, если ребенок его вдруг захочет попробовать на вкус, ничего страшного с ним не случится. Маса, яка не пливе та не псується, мрія обожнювачів ліплення. Серед них і 7-річна Настя. Говорить, борошняна суміш м'яка і з нею грати весело. Коли пластична маса перетворюється на кошеня чи казковий будиночок, відчуває себе чарівником. Я люблю робити зубки. Ложимо так от чисто. И придавливаем. И получаются зубки.
Потом я люблю ставить зубки в человечка этого. И люблю потом сверлить. За допомогою такого тіста можна виліпити фігурки звірів, птахів, комах, розповідає Тетяна. Причому про це захопить не тільки дитину, а й дорослого. Таке незвичне тісто до вподоби як малечі, так і дорослим. Створене з натуральних інгредієнтів, абсолютно безпечне для здоров'я та зручне у використанні. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Нехай усе, що ви створюєте, буде прекрасним. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!